Підпал – основна версія пожежі в кінотеатрі «Жовтень». Це легендарний столичний кінотеатр. Ветеран, йому 84 роки. Вогонь гасили майже всю ніч до самого ранку. Пожежа сталася ось у цій залі, просто на сеансі фільму про секс меншин. Усе здиміло вщент. На згарищі працюють експерти. Дах будівлі майже повністю знищив вогонь. Трохи вціліли лише перші ряди. А пожежа, за словами свідків, виникла на останніх. Далі полум'я пішло вгору. Ми сиділи в 13-му ряду, а людина з нижніх рядів встала і кинула фаєр, який просто над головою, ну, впав за мною, засидів 14-й ряд. І одразу почалася пожежа, почало горіти крісло. Ця людина не забігла в кінотеатр, це людина, яка була саме у початку сеансу в залі. Ніхто з глядачів не постраждав. Одразу евакуювали майже сотні людей. Міліція вже порушила карне провадження. Через що саме зайнялося, поки що не кажуть, чекають на висновки експертиз. Одна із версій – це підпал. Слідчо-оперативна група обстежила, назначено ряд експертиз, вилучено багато матеріалів. Порушено зразу ж було кримінальне провадження за статтею 194, частина 2 – це пошкодження майна шляхом підпалу. Попри те, що ще в грудні торік було подано позов про виселення кінотеатру, судова тяганина триває досі. Навіть подейкують, що замість «Жовтня» тут хочуть звести торговельний центр. Керівництво кінотеатру певне, причина підпалу – тематика фільму. Я думаю, що ні, що це не тиск. У мене залишається тільки оця версія, що це протест. Окремі фільми з тематики ЛГБТ, був такий фільм. Нагадаю, пожежа сталася напередодні, пізно ввечері. На місце одразу приїхав Віталій Кличко, згодом зібрав термінову нараду і запевнив, кінотеатр відбудують. Я впевнений в тому, що кінотеатр повинен залишатись в комунальній власності, належати громаді. І без зміни профіля повинен далі працювати як кінотеатр.